Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Сьогодні тема, яка є в топі – ліс. І про це поговоримо у програмі «Громадський контроль» з Валерієм Мургою, начальником управління лісового господарства Закарпатської області. Мої вітання, пане Валерію. Ну що ж, перше питання – які пріоритетні напрямки в розвитку ставить перед собою сьогодні лісомисливське господарство? Питання цікаве, буду говорити коротко. Пріоритетних напрямків у нас декілька. В першу чергу, ми лісівники Закарпаття, що основним нашим завданням є це відновлення лісів, це посадка лісу, це є наше, скажімо так, основне завдання. Так само управління заготовляє деревину, це рука головного користування, це рука догляду за лісом, від чого йде потім реалізація, де наші лісгоспи заробляють відповідні кошти для заробітної платні, для сплати податків і так далі. Які напрямки на сьогодні? Що ми бачимо як розвиток нашого управління, наших підприємств, які є в Закарпатті? Ну, я думаю, це в першу чергу ми маємо розуміти, що ліс – це не тільки ресурс, ліс – це і та місцина, те місце, де люди відпочивають, де хочуть мати відповідні нормальні умови. То один з напрямків, який ми зараз починаємо розвивати, це рекреація і туризм. Ну, в принципі, Закарпаття сам Бог, думаю, приказав, щоб на Закарпатті був розвиток у цьому напрямку. Зараз ми займаємося дуже так серйозно, поки що воно, скажімо, на такому рівні не дуже великому, але початок вже є. Це і туристичні маршрути, це і місця відпочинку для туристів. Це і побудова мисливських будиночків, і інші питання, які б, скажімо, по-перше, затягали туристів на Закарпаття. Друге питання, люди б бачили красоту Закарпаття, і не всі б там кричали, що ліс в Карпатах вирубали, хоча він є, то правда, я десь пропоную поїхати. Тобто і створити умови для туристів, які приїжджають на Закарпаття. Це, скажімо так, на сьогодні є один з пріоритетів. Другий пріоритет – це будівництво лісових доріг, тому що без них нам ніяк. І ми їх розпочали будувати. Ми будуємо в Закарпатті по року від 30 до 40 кілометрів лісових доріг. Достатньо якісного напрямку. Я думаю, що це можуть оцінити, як ви так можете оцінити, і місцеве населення, і туристи, які десь тими дорогами проходять. Третій пріоритетний напрямок – це більш ефективне використання деревини. Тобто ми зараз розуміємо, яка ситуація є із енергоносіями, це і безпека енергетична нашої держави. Тобто ми вже зараз розробляємо відповідні програми для виготовлення на території наших підприємств. Це як щепи, пелеті, колотих дров. Це також для покращення відчуття нашого населення, що вони забезпечені і тобто, це вони зможуть купувати. Четверте питання, це, я думаю, один з пріоритетів, про який зараз всі говорять, ми практично починаємося. Ми не можемо то зробити зразу сьогодні, але ми відмовляємося від суцільних рубок. Тобто це буде постепенний переход, це не один рік, але наразі ми максимально стараємося переходити на вибірковий спосіб рубання. Хоча для цього нам не вистачає ще коштів, для цього нам не вистачає відповідних технологій, які ми зараз проробляємо, є відповідні програми, які ми створюємо в себе на управлінні, для того, щоб забезпечити якісно цю роботу і безпеку наших працівників. Це, в принципі, такі основні напрямки, які ми зараз почали розвивати. Лісгоспи – основні з наповнювачів бюджету, як і державного, так і на місцевому рівні. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого це вдається зробити? Ну, ситуація така. Лісгоспи – це підприємства, які займаються веденням лісового господарства, охороною, захистом лісу і в той же час із заготівлею деревини. В якому форматі? Чи лісгосп заготовляє сам і реалізовує продукцію через аукціон? Чи є приватні організації, які надають послуги нам? Нашим підприємствам, значить, зароблені кошти – це кошти від реалізації продукції. Продукція виставляється на аукціонних торгах. Після її реалізації кошти, які поступають в лісгосп, використовуються на ті речі, про які я зараз говорю. Це і заробітна платня працівників, це і сплата податків до держбюджету і до місцевого бюджету, і використання на охорону, захист лісу, тому що бюджетного фінансування наші підприємства не мають. А можете сказати, до прикладу, в рік зазвичай скільки це податків?
Так, я скажу. Значить, я коротенько декілька цифр. Реалізація наших підприємств складає по року, я буду говорити про попередній рік і назву цифру цього року. Реалізація складає 870 мільйонів гривень. Податки в них складають порядка 350 мільйонів. Це податки, які сплачують наші державні підприємства. Це як до місцевого бюджету, так і до державного бюджету. Це йде сплати податків. Тобто достатньо відчутна цифра. Закарпатське обласне управління на сьогодні є, скажімо, одним з самих прибуткових. Прибуток наших підприємств складає 50% від прибутку всього Карпатського регіону, а це чотири області в Карпатському регіоні. Але в той же час максимально весь прибуток – це у формі дивідендів і податків на прибуток 82% ми сплачуємо до державного бюджету. Тобто держава отримує у формі податків достатньо суттєвий такий фінансовий транш від наших підприємств. Плюс наші підприємства сплачують заробітну платню, і зараз вона досягла середня заробітна платня. Я думаю, що вона майже одна з самих високих на Закарпатті. Між іншими галузями, то середня зарплата наших підприємств складає зараз за 10 тисяч. Це середня. Є підприємства, де середня зарплата порядка 20 тисяч. Це підприємства більш потужні, які мають більш велику заготівлю і так далі. Розкажіть, будь ласка, про роботу, яка проводиться в галузі лісопереробки. На сьогодні є такий напрямок у нас. Ми почали його розвивати. Це переробка шпилькової деревини на полуфабрикат, брус, доска, тобто будівельний матеріал. І одна з позицій – це колка дров. Ми маємо в кожному підприємстві дровоколні станки, маємо відповідні цехи, які займаються колкою дров. Це реалізація більш якісно, скажімо, такого надання сервісу для населення. Друге питання, що зараз ми будемо розвивати, це переробка залишків на щепу, для того, щоб її так само реалізовувати для, в першу чергу, для внутрішнього споживача. Але ми в Закарпатті більш акцентовані на сьогодні на тому, що Закарпатська область, специфіка Закарпатської області – це 52% лісистості. Надзвичайно багато підприємців, суб'єктів підприємницької діяльності, які займаються деревообробкою. Тобто на сьогодні ми в першу чергу стараємося забезпечити деревиною їх. Тому що і вони так само, як ми, надають робочі місця нові, вони платять відповідні податки, вони платять людям зарплату. Тобто ми стараємося більш якісно надавати послуги їм. Тобто через аукціонні торги практично 700 суб'єктів підприємницької діяльності отримують деревину від нас, від наших підприємств. І це така цепочка, яка би мала створити такий загальний позитивний ефект в області. 6 вересня Верховна Рада відмінила мораторій на вивіз спаленої деревини. Однак в пресі, в громадськості це питання досить критично сприйняли. Можете роз'яснити, що це означає? На сьогодні відміна мораторію – це не відміна мораторію, це відміна на заборону реалізації на експорт паливних дров. Тому що кругляк, ліс в круглому виді заборонений вже 2 роки на експорт, і його не відправляє ніхто з України, тільки в переробному вигляді, я рахую, що це правильно. А відмова від експорту дров, підход тут такий. Закарпатське обласне управління, наші підприємства, практично експорт у нас нульовий. Ми завжди були орієнтовані на внутрішнього споживача. Тобто, якщо говорити про те, що порядка 700 тисяч кубометрів на сьогодні проведено реалізацію нашими підприємствами, то частка експорту складає там 0,01%. Це буквально 2 тисячі кубометрів дров у форматі колотому, які відправлені на експорт, так як десь на тому підприємстві не було на той період споживача місцевого напрямку. Так що закарпатські підприємства практично не експортують деревину на експорт. Хоча я рахую, що у цьому форматі до кожної області або якось має бути якийсь інший підход. Тому що якщо на сьогодні ми маємо можливість реалізувати деревину на внутрішньому ринку, то є деякі області, як начальник управління з інформацією маю по інших областях, є деякі області, які не мають такої змоги реалізації. І експорт – це
скажімо, ну, по-перше, є ж відповідні відносини між державами Європейського Союзу. Це перше питання. Друге питання – експорт – це додатковий приток у підприємство, а там, де нема реалізації, це додаткових коштів для розвитку підприємств і так далі, і так далі. Так що, ну, але хоча доповню ще раз, Закарпаття не експортує. Тобто наші підприємства не експортують. Нас купує власний споживач. Споживач проводить експорт, але вже проводить експорт в форматі спочатку створення робочих місць, а після того в форматі вже полуфабриката або готової продукції, яка йде на експорт за кордон. Яка робота проводиться щодо збереження лісів? Ну, я би сказав так. Зараз багато різних таких нападків на систему лісового господарства. Мені складно то порозуміти, чому. Неправильно одно те, що люди спочатку пишуть, а потім йдуть розбиратися, чи так воно на самом ділі є. У цьому форматі наше управління, наше підприємство відкриті повністю. Інформація наша вся є і на сайтах, і на сторінках соцмереж. І інформація не закрита абсолютно в управлінні, тобто можуть її отримати всі. Багато говорять про не садять, рубають і так далі, і так далі. Ну, по-перше, ліс – це ресурс, який відновлюється. Я думаю, ніхто собі, ні один господар не дозволить, щоб у нього на городі згнила картопля, і він її не викопав, і не посадив на другий рік нову. Можливо, я десь так то підвожу, але факт то, що ми не можемо на сьогодні обійтися без деревини, ну і не можемо дати пропасти ресурсу, який, ну, ми не маємо права сьогодні у всій ситуації, яка є, щоб ліс гнив на корню, і тим паче, коли держава потребує деревину і всі. Питання лісорозведення, як ви говорите, або питання посадки лісу. Я запевняю всіх, що нема жодної ділянки, яка б, на якій би не був посаджений ліс. Це ми говоримо про суцільні зруби. Їх є на Закарпатті величезне зменшення протягом року. Це порядка 700 гектарів зменшення, але зараз є площі, які нами висаджуються, це 2200 гектарів. Тобто посадка лісу проводиться. Можливо, я допускаю, що десь не все можна сконтролювати, і той людський фактор, можливо, десь не в тому форматі якісному, який би нам хотілося. Але управління проводить відповідний аналіз, управління проводить контрольні, скажімо, перевірки посадки лісових культур і так далі. Тобто в цьому напрямку працюємо. Жодної ділянки нема, навіть на якої нема окремого проєкту лісових культур. От якщо є ділянка, там до гектара, де проведена рубка, і після того є, проводиться посадка весною, то обов'язково має бути проєкт лісових культур, на який затверджується в управлінні, але затверджується навіть не тільки представниками управління, а й науковцями. Тобто в цьому напрямку ми працюємо дуже, дуже плотно. І, ну, зараз скажу, я багато що не розумію, коли показують світлини на телебаченні, хтось там зняв ділянку зрубаного лісу, і хай на всю Україну, що, мов, Карпати знищили і так далі. Ми в суботу піднімалися на Говерлу, в тому числі із пресою, із активістами, ну, активними учасниками нашої, членами нашої громадськості. Я би пропонував всім піднятися і подивитися, як Карпати зрубані. Так, до речі, щодо цих всіх нападів з боку громади, активістів, в тому числі засоби масової інформації. Чи проводите якісь діалоги із такою зацікавленою громадою? Як вирішуєте ці питання? Дійсно, на лісову галузі є дуже багато різних і звинувачень, і, можливо, це десь як дискредитує вашу роботу? Ну, надзвичайно дискредитує. Я думаю, що у нас зараз наразі і в управлінні, і в кожному підприємстві нашому є прес-служба. Лісівники стараються пояснити, розказати, показати про свою роботу, але ми маємо розуміти і друге, що я, наприклад, ми перші створили громадську раду при управлінні в свій час, то я тільки за те, щоб громадськість була учасником процесу і учасником розвитку лісового господарства. Тільки за те. Приємно чути навіть, розумієте, навіть та критика, може хтось її сприймає якось інакше, але коли є критика, то я впевнений, що є і рух вперед, щоб виправити ситуацію. Але я за об'єктивну критику. За об'єктивну. Лісове господарство в Закарпатті, 52% лісистості, 3 тисячі чоловік працюючих, сотні суб'єктів підприємницької діяльності, які задіяні на різних роботах в системі лісового господарства. Я далекий від того, що нема порушень. Я далекий від того, вони є.
але не в тому форматі, в якому зараз деякі, ну, я би даже навіть назвав їх реваншистами, я не буду називати їхні прізвища, але повірте мені, що більшість людей, які зараз проводять ці всі такі акції, нападки на систему лісового господарства, це люди, які якісь працювали в системі лісового господарства і по тій чи іншій причині були звільнені або відійшли із системи. Це більшість людей. Є багато людей, які, я би казав, ну, я не хочу казати, що вони погані, але вони не хочуть чути нас, не хочуть чути інших людей, які мають свою думку. У них є власна своя думка, і вони от починають цю ситуацію розкручувати. Дуже прикро, що десь соціальні мережі допускають ці такі. Має бути якийсь фактаж, має бути об'єктивна ситуація. Я підтримую, в принципі, дії і інших громадських організацій, які є за кордоном, які зараз десь висвітлюють роботу лісового господарства. Але в мене прохання одно для всіх. Послухайте думку лісівника. Йдете в ліс, візьміть з собою лісівників. Можливо, на місці можна дати пояснення і розказати, в чому там є причина. Або якщо є порушення, то тоді в мене просте прохання. Сміло подавати правоохоронні органи для того, щоб вирішити питання. Не просто очорняти людей і називати, що вони всі погані, але тоді, ну, давайте діяти в межах чинного законодавства. Зараз розкручують ситуацію надзвичайно потужно по Тячеву, і ми вже по Тячівському району, і ми вже вияснили, що це дійсно ділянки не підлягають на території лісового фонду нашого підприємства. Це ділянки за його межами. Але все ж таки активні учасники громадськості хочуть показати, хочуть цю ситуацію розкрутити, хоча при підписанні акта, коли вони привели туди комісію, то вони себе відмовили акт підписувати. Чому? Я думаю, тому що вони ізначально просто бояться відповідальності. Вони просто бояться відповідальності, тому що коли ти поставив підпис, ти завтра будеш за нього відповідати. Чому ти? Які інтереси переслідуєте? І так далі. Ну, багато. Але я думаю, що нам треба працювати, нам треба ставати більш відкритими. Ну, це в першу чергу завдячуючи четвертій владі, тобто вам, пресі, журналістам, для того, щоб висвітлювати свою роботу, не скриваючи ніякі ті проблеми, які на сьогодні у нас є. Нападок є багато. Нападок, практично, вони, ну, якісь такі вже стають, ну, як кажуть, десь таке російське слово, фамільничі. Тобто там всьому винуватий директор лісгоспа, чи всьому винуватий сам бурга, і так далі. Чи там агентство лісових ресурсів, чи влада. Ну, на це можу відповісти просто. Коли державний працівник з першого дня йде на роботу, він має бути готовий до того, що його будуть критикувати. Але дуже би велике прохання було, щоб та критика була об'єктивна, і та людина, яка критикує, щоб вона могла відповідати за ту критику, а не просто, ну і що, ну сказав і все, і так далі. Напередодні Дня працівника лісу, з якими побажаннями звернутися до свого колективу? Напередодні Дня лісу я би хотів всіх лісівників і людей, які переживають за майбутнє лісового господарства, за ліс в Карпатах, привітати з наступаючим днем працівника лісового господарства, побажати їм в першу чергу терпіння, тому що при сьогодні, ну, такій активності відносно лісового господарства дуже непросто. Терпіння, здоров'я, удачі, мирного неба, яке нам потрібне, Божої благодаті. І велика подяка всім лісівникам, всім людям, які задіяні на роботах в лісі, всій громадськості і активним членам нашої громадськості, які переймаються видом лісового господарства, подякувати за ту роботу, яку вони проводять, і побажати всім удачі, здоров'я і щастя. Дякуємо вам за цікаву розмову. Ну, а я прощаюся з вами. Ви дивилися програму «Громадський контроль». Залишайтесь на телеканалі М-Студіо.